Ці кілометри, що між нами, перебудовані містами, лиш міцність надають для почуттів. Щоб сантиметри між вустами, наче у гарній мелодрамі, наче у новому житті, нам мотивацію давали, жили у правді, не брехали і йшли стежини одною. А потім вдвох над краєм стали, фантазії навіть літали, лиш ти і я, лиш ми з тобою.